Коли я втрачаю контроль, трапляються погані речі. Тихо! Я все ламаю. А давай так. Якщо ти зламаєш, я полагоджу. Я маю школу для таких дітей, як ти, Джим. Ми станемо тобі новою сім'єю. Якщо хочеш. Рушай. Курт, де вона? Де Джин? Пробачте! Джин! Вона мала загинути. Те, що сталося, зробило її сильнішою. Вона перетворюється. На що? Мені страшно, коли я втрачаю контроль. Біда стається з тими, кого я люблю. Я тебе не покину, Джин, адже ми твоя сім'я. Стоп. Ми тобі допоможемо. Стоп. Стоп. Стоп! Ця могутня сила нищила усе, що зустрічала на шляху. Крім тебе. Вони не розуміють, тому бояться. А те, чого бояться? Хочуть знищити. Ти налякана дівчинка, що слухається чоловіка у візку? Чи наймогутніша істота на планеті? Вона уб'є всіх. Джин! Це ти винен, Чарльз. Як це виправити? Що робити? Скажи! Я не знаю, що робити! Їй не жити. Це наша Джин. Їй можна допомогти. Іноді ми хочемо вірити, що люди не такі, які є. А коли звагнеш, які вони? Не зарадиш. Вона йде.